На Рівненщині затримали шахраїв, які представлялись соціальними працівниками. Липові державні службовці заходили до пенсіонерів і розповідали казку про обмін грошей. Нібито гривні вже ходити не будуть, тому їх треба терміново обміняти. Повірила у цю розповідь і 76-річна жителька села Новородчиці Острозького району. Як наслідок, позбулася 9 тисяч гривень. Вже завтра будуть долари. То ви вже навіть через ніч, як то ви рано вже, то вже вони не будуть ходити вам. Щоб ви не ходили таку кругом, то ви мені віддайте ці гроші, я вам переведу і привезу. Бабця гроші віддала, але про правильність свого вчинку вирішила порадитись із сільським головою. Той відразу викликав міліцію. Черговий міський голова повідомив, що дані особи пересуваються на автомобілі ВАЗ-2109 червоного кольору. В ході відпрацювання території було запомічено даний автомобіль і зупинений. Під час зупинки було виявлено в даному автомобілі дві молоді жінки за схожі по орієнтуванню, які дав нам черговий міський відділ. Дані особи були затримані, в них було виявлено і вилучено гроші в сумі 9 тисяч гривень і доставлені в чергову частину Острозького міського відділу. Даний автомобіль поміщений на решмайданчик Острозького МВ. Відкрите кримінальне провадження, зараз вирішує питання про затримання підозрюваного. У шахрайстві підозрюються жителі Чернігівської області. Зараз їхні фото ви бачите на екрані. Якщо вам відома будь-яка інформація про причетність цих осіб до інших злочинів, повідомляйте у міліцію за номером телефону 102.